Колись на цьому місці було занедбане спортивне поле 18-ї школи. Зараз відбувається перевтілення. Будують сучасний стадіон. Планують встановити тренажери, облаштувати дитячий майданчик, поля для гри у футбол, волейбол та баскетбол. У школі радіють оновленню. Кажуть, давно чекали на комфортні умови для занять фізкультурою. Планується зробити трибуни для зрителей. Це буде. Крім цього, будуть бігові дорожки. Крім цього, буде дитяча площадка. И еще, ну это именно не только сейчас, где закрыто, а немного еще рядышком будет волейбольная площадка, баскетбольная и можливість дітям грати в теніс. Для вчителя фізкультури Володимира Трофимчука новий майданчик – справжній подарунок. Каже, здебільшого тренування з дітлахами проводив у невеликому тренажерному залі. А заняття на вулиці були не в радість. Діти раніше виходили на стадіон, там крім пилі, тобто і там вирізаного металу нічого не було. Тобто зараз буде чудова площадка і футбольна, і волейбольна, і баскетбольна, так. І дитячий городок, тобто ну, все чудово. Я думаю, це великий плюс для наших дітей. Після завершення будівельних робіт навколо стадіону встановлять огорожі, прокладуть тротуари та висадять зелені насадження. Займатимуться тут спортом всі охочі. У мене дочка вчиться в ближайшій школі, в 7 класі. До цього не було дітям, де гуляти, чим займатися. Тобто, тут було пусте поле заброшене, тому так добре, що строять. Діти будуть при ділі, будуть рядышком, акуратно, все добре, і дітям буде чим займатися. Зараз на стадіоні тривають підготовчі роботи. Покриття під всіми і дитячими тренажерними майданчиками буде гумове. Тренажери згідно державних будівельних норм і всіх стандартів. Тобто все воно сертифіковане. Всі тренажери, всі спортивні майданчики, все сертифіковане. Тобто для юних наших спортсменів все це буде безпечно. На будівництво пришкільного стадіону з міського бюджету виділили понад 22 мільйони гривень. Завершити роботи планують цьогоріч. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».